У часи, коли постійно нас заганяє втома, потрібно відволіктися. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. На концерті Кобзона «Аншлаг» завдяки Збройним силам понад півмільйона росіян придбали квитки на урочистий захід. Такий вигляд має дорога, якою вони йдуть з передової на концерт. Ми всіх відплачемо, государство нікого не оставить. Ни семьи погибших, ни раненых, никого. Но когда утром вам не Министерство обороны, которое просчитывает на 10 шагов вперед каждое свое слово, а какой-то там блогер-срочно-сборщик начинает вам рассказывать, что что-то там произошло, почерпнув при этом информацию у хохлов. Ну хорошо, вы это узнали. Вам что? Вам легче стало? Замість 200 тисяч на місяць – добриво для українських чорноземів. Дружини мобілізованих влаштовують пошукові операції. Моєго мобілізованого супруга з воїнської частини міста Абакана під конвоєм воєнної поліції увезли в наручниках без документів, без паспорта, воєнного білета і личних речей в неізвісному направлінні. Как сказали, повезли в Новосибирск в точку распределения. Дальнейшее действие супруга неизвестно. Супруг не выходил на связь 5 дней с того момента, как вылетел с Новосибирска. Важный момент. Да. По решению призывной комиссии. Я не знаю, какая там комиссия состояла. Да. Полноценная, неполноценная. Мне это неизвестно. Нам известно. Так, решайте там эти вопросы. Так, я здесь при чем? Так, в смысле, так, мы решили, мы приехали здесь подтвердить и вашу помощь в России. Нет. А вы их схватили, да, добыли да. И уволокли куда-то в какую-то военную комендатуру. Это чего? Рідня скаржиться, поранених хочуть повернути на фронт. Кульгавих не шкода. Здоров'я наших мальчишек руководству 5-ї армії не важно. Головне для них, як можна більше людей вернути в зону СВО. Достучаться до командування невозможно. 15 мая 24 года к ним приезжал полковник Назаров, замполит штаба 5-й армии, и в очередной раз унижал и оскорблял из-за того, что военнослужащие не желают поехать на СВО. Вот так ребятушки у нас спят. Нету ни матрасов, просто на одеялке застелено, в коридорчике. А це прифронтовий військовий госпіталь. Через наплив поранених в лікарні не вистачає місць, води й їжі теж. Мисливці почали збирати дичину на потреби другої армії світу. Так, друзі, теж присоєднуйтесь. Морозильник стоит в здании СУФУ к Фене на первом этаже. Вот первая партия уток, 15 штук. Між тим, самі учасники так званої СВО волають про допомогу. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Ми добровольці ОБТФ «Каскад», внутрішні війська МВД ДНР. Звертаємося до вас за допомогою. Тому що всі інстанції нас ігнорують. І єдина надіжда – це відеозвернення до Путіна чи дієве. Росіяни звертаються, але й самі не вірять у результат. Це дійсний метод? Ні, не дійсний. Думаю, безполезно до його достучатися. Да ні, звісно. Я сумніваюсь. Я сумніваюсь, що доходить до нього і що він вирішує ці питання чесно. Уважаемый Владимир Владимирович! Мы являемся штурмовиками роты Z, участниками СВО. Не все из нас пошли на СВО из-за амнистии. Многим оставалось сидеть год, полгода, месяца и недели. Немногие из нас вернулись домой. И теперь, вернувшись в нормальный мир, мы не можем получить обещанных гарантий. Проте отримають дещо інше. Помиловані зеки гвалтують неповнолітніх. На Росії значно зросла кількість засуджених за педофілію. Герої надають приклад. Сьогодні для нашої країни дуже тяжке час. Ми закінчуємося і замінити нас нікому. Це війна надовго. Так що, ребята, забудьте за університети, тусовки і прочу фігню. Ідіть на фронт. Учитесь копать, копать, еще раз копать.
Вам это пригодится. И да, девочки, вы тоже не отставайте. Ищите мальчиков в Storm Z. Любите их, относитесь к ним с нежностью. Мы победим. СВОшники, мы вам с пацанами такой рот напихаем, что... СВОшники, вы людей там, украинцев наших, убивайте за 3 копейки, которые вам не платят. Я рот любому СВОшнику напихаю. У меня таких пацанов столько со мной, уже как бы собираемся вам в рот напихать вместе. За це бажання автор відео отримав понад 3 роки за ґратами. Ви тварі. Ви тварі. Хто от це час, от це или зейки? Я старший сержант, базарю зараз. Я старший сержант, бойовий, не молчать. Ви всі Ви реальні. Я старший сержант. Я ветеран бойових дій. Я воював, я знаю, що таке війна. А СВО – це алкаши туди йдуть. Алкаши. Алкаши. За Путіна. Ну, Путін – алкаш. Путін – ребята. Ребят, надо взяться вместе и свергнуть эту власть. Потому что этот Путин уже до хорошего не доводит. Втрат нема, бо вже нема кого втрачати. В окопи Росія відправлятиме навіть багатодітних. Комітет з оборони рекомендував відхилити законопроєкт про відстрочку багатодітних батьків від війни. Служи, дурачок, получиш значок. Звучить приказ вперед, спецназ, і знову штурм, і пробіл час, і знову бой, любой ціною. Нам нужно выстоять сейчас. Боевая машина разведки. Стекла нету. Ничего, ничего, рули, не отвлекайся. Вот так вот ездить без тормозов. Это... Боевая машина разведки сломалась. Потерь нет. Живите, ребята, ради семьи, ради родных. За что вы там воюете, блядь, это никому не понятно. Вот.